Як увійти в історію рідного міста та усієї України? Запорізькі студенти знають, для цього треба взяти участь у проєкті «Хортиця – втілення мрій» та запропонувати цікаві ідеї з розвитку острова. Експерти, що оцінювали пропозиції учасників, кажуть, вибір з-поміж трьох десятків проєктів був нелегким. Сьогоднішня наша задача не просто об'явити побідителів, а сформувати вокруг цих трьох ідей таку большую экосистему, команду в лице вас, участников проекта, нас, платформы и наших партнеров, которые нас поддерживают с тем, чтобы проекты получили жизнь. Проект, що привернув увагу десятків студентів, ініціював комбінат «Запоріжсталь». Разом з Метінвестом підприємство бере активну участь у реконструкції та розбудові острова. І саме на молодь тут покладають неабиякі сподівання. Це немаловажно, що все це буде робитися вашими руками, и я думаю, что это оставит такой достаточно большой значимый след в истории развития Хортицы. То есть не только государство, не только частный бизнес будет принимать участие, но и вы, молодые ребята, запорожцы, которые сможете реализовать, сделать Хортицу такой, какой вы ее видите. Ірина Ульченко на участь у конкурсі подавала 4 проекти. 2 з них сподобалися журі найбільше. Це саме проекти «Назимно», це про зимівник для тварин, який збудується на Хортиці. Я хотіла, щоб це був досить безпечний такий простір, але і при цьому ж інформативний для мешканців міста, також туристів. Тобто головна ідея в тому, що це буде приміщення, в якому тваринки зможуть знайти якусь їжу, а також перезимувати, переночувати, можливо, і там будуть встановлені камери, з допомогою яких ми можемо спостерігати за ними. Другий проєкт Ірини – створення стежки із природних матеріалів, яку люди мають пройти босоніж, аби відчути єднання із природою. А от Єгор Гуков планує створити мобільний навігаційний додаток, який стане у пригоді велолюбителям. І, можливо, це все поєднати в окремому додатку, у якому люди можуть одночасно і отримувати нетворкінг з фідбеком, тобто вони можуть прокладувати власний веломаршрут і ділитися їм з іншими людьми, та одночасно користуватися цим застосунком, щоб просто покататися, наприклад, з сім'єю по острову Хортиця. Загальний призовий фонд складає 300 тисяч гривень. За реалізацію своїх ідей студенти-переможці візьмуться вже найближчим часом. Я дякую всім, хто написав достатньо багато цікавих, дійсно цікавих ідей. Деякі з них можуть стати повноцінними проєктами. І я впевнений, що от ті проєкти, які запропоновані, вони дадуть дуже гарні, якісні результати на острові. І вам буде чим пишатися. Загалом до конкурсу «Втілення мрій» надійшло близько 30 проєктів від студентів Запорізького національного університету. У мене нема сумніву, що цей рух, рух молоді до Хортиці, на Хортицю, з своїми ідеями, своїми проєктами, він повинен бути постійним, він повинен бути саме нашим, запорізьким, і він буде мати результат. Студенти переконані, під час реалізації своїх проєктів вони отримають безцінний досвід, а результатом зможуть насправді пишатися. Всі студенти можуть казати, от дивіться, я доклав зусилля, я змінив Хортицю, я зробив якийсь крутий проєкт. І це, я думаю, мотивує студентів. І взагалі-то дуже класно, що залучаються студенти до зміни, модернізації міста, Хортиці і країни в цілому. Проекти, що допомагають розбудові Хортиці, надважливі, кажуть фахівці. Особливо, якщо враховують ідеї молоді. Дуже важливо, що ініціатива і можливості великої компанії Метінвест стали невід'ємною частиною спільної синергії з реалізації проекту такого величезного національного масштабу. Тому підтримка молоддю цього проекту за сучаснення Хортиці – це дуже гарна ознака того, що ми рухаємось у правильному напрямку. І власні стартапи обов'язково, я вірю, в це реалізуються та стануть родзинкою цього національного заповіднику. Мотивовані, розумні та натхненні. Від спілкування із молоддю, каже генеральний директор комбінату «Запоріжсталь», в нього лишились тільки приємні враження. Тож цілком ймовірно, що не за горами черговий сезон конкурсу з розвитку Хортиці.
Я думаю, что все-таки у молодых ребят есть, скажем так, иной взгляд на вещи, да, которые помогают им находить какие-то нестандартные решения, нестандартные предложения, которые там могут быть не вписываться в общую канву, и на которые мы, может, не всегда обращаем внимание. Поэтому свежесть идей, свежесть взглядов и нестандартный подход к решению тех или иных задач. Вот это, наверное, такое кредо молодежи. Тетяна Кучеренко, Олександр Булгаков, Іван Дем'яненко, ТВ5.